На околицях Ужгорода на одному з карпатських пагорбів знаходиться одна з культових історичних споруд Закарпаття та Європи – Горянська ротонда. Вік її досі залишається спірним. Це єдиний такий унікальний храм на теренах нашої області, яку історики датують 13 століттям, а НАБУ – 15-тим. Горянська ротонда вважалася замковою каплицею, тому що переважно замкові каплиці десь в 13 столітті в епоху романську будувалися і в Німеччині, і на території Морави, і на багатьох інших територіях. Храм шестикутної будови має 6 ніж та 3 вікна, і таких споруд навіть у світі одиниці. Розписаний храм у стилі італійської проторенесанської школи архітектора Джотто. Тут маємо зображення Юрія Змієборця, якраз. І друга композиція, тут є різні припущення, хто може бути зображений, їх є щось 3, я не буду вдаватися до тої. А от якщо ви подивитеся цей живопис і потім перейдете на цей, то ви побачите колосальну різницю. Це вже маємо з вами проторенесанс. Джотто в Італії відкрив дуже важливі речі, він знову повернув італійську перспективу і повернув сюжет у композицію. І от коли ви будете дивитися, наприклад, на Горянську ротонду, то ви побачите, наприклад, втеча Марії до Єгипту, де Марія затуляє пальчиком Христові ротика. Це є сентименталізм, якого ніколи не було притаманно, наприклад, для іконопису. Іконопис завжди лише у присутнього зображення. У травні тут завершили відновлювальні роботи, які не проводились з 90-х років. Усе за погодженням Міністерства культури. Якби ж ремонт зробили хоча б на 5 років пізніше, стіни би потріскались, і хто знає, чи вдалося би зберегти храм, який є архітектурною пам'яткою України. Цю пам'ятку необхідно зберігати і пропагувати її в цілому світі, тому що вона заслуговує на це. Роботи проводили у 2 етапи. Замінили цементний тиньк на вапняний, який на храм нанесли ще за радянських часів. Він шкодив фрескам, а завдяки відведенню води зникла пліснява. Штукатурка така совєтська, проста, примітивна і банальна, вибачте, що так можна скажу грубо, але в деяких місцях штукатурка тягнула десь 15-20 см. Проблема штукатурки – це є цемент, який тягне вологу. Із-за тої вологи був великий конденсат, і в церкві було знизу видно, що обсипається штукатурка, і на фресках робився конденсат, і якщо ви годинку постояли в церкві, могли ста бачити, що у вас трошки якби порох на вас падав. Горянська ротонда відома ще як костел Святої Анни та церква Святого Миколая. Зараз має автентичний вигляд, як кілька століть тому, але список робіт ще є. Зокрема, обробити дах, поміняти купол, словом, вистачає, які планують зробити найближчим часом. Громада звернулася з проблемою, яка відноситься до гонту, яким покрита ця пам'ятка. Через певний період дерев'яний гонт потрібно обробляти спеціальними розчинами, завдяки яким збережеться подальші властивості цього покриття. В цьому і в слідуючому році. Але, як каже настоятель храму, отець Богдан Савуле, немає фінансування. Все, що ми зробили, це було за рахунок закордонних фондів і інвесторів. Всі роботи, що ми зробили, всі роботи, що ми далі робимо у церкві, це виключно за кошти парафії. Заміна дверей, заміна вікна – це виключно, що люди наші самі збираються і кажуть, покупіть ці, щоб щось змінити. Ми просили, зверталися, але нам кажуть, як звичайно. Тут кожна фреска, мов жива, яка показує біблійні історії, всіляко звертає на себе увагу. Наприклад, розп'яття та воскресіння Господнього, зображення, де Ісус роздає хліб апостолам, тайна вечеря. Найбільше запитань викликають написи латину, які могли залишити протестанти. Їх поки що не дослідили, але планують найближчим часом.